вище Сингапуре, ну, сказати, що відчувають люди в Сингапурі, в Коллинсе. І чому до них необхідно адекватне відношення і адекватне лікування саме психіатру. І так, і чому не варто їм казати, ну, ви знаєте, ну, ти що ти паришся? Все класно, і тут ще людей, які набагато є ще проблеми, а тут всі розстроюються. Та, ти візьми себе в руки, ти працює, все таке зачинить. Значить, трошки про актуальність. Це американське дані, що 6,6% людей з взагалі США зареєстровані з клінічно діагностованою депресією. Ну і тут далі видно, що частіше у жінок, рідше у чоловіків, хоча у чоловіків, якщо частіше, саме тяжкі і складні випадки. Ну, більше діагностуються у цій категорії вікової групи. Це 15%, це 15% з цих 6,6. Тобто 15% з усіх людей, які клінічно діагностована депресія, завершує своє життя суїцидом. Трошки про недієздатність. Є такі показники Davis і YLD. Так, YLD. Вони визначають недієздатність, яка так для його захворювання. У мене на слайді представлено тільки про психіатричні захворювання, яка недієздатність. Davis показує недієздатність, ну скільки років втратила сама популяція на це захворювання. Як бачите, депресія перше місце. І YLD показує, наскільки великий тягар для цієї людини, яка переживає це захворювання. Тобто скільки років вона втратила, будучи недієздатною. Що теж на дані справді трошки здивувало. Вибачте, коли так. А ви в порівнянні просто розказуєте, які ще інші захворювання просто не дуже. Це тривожні захворювання, це наркомані, це алкогольні, ну, це для мариків більше питання. Це алкогольна залежність, шизофренія, біполярний розлад, дистемія. Дистемія це так, це теж порушення. Так, ну хоча б п'ятірку там. Далі. Що таке депресивний епізод? Або депресивний епізод для хворого схожується щось подібне до приступу. Я не знаю. Напевно, це для мене найкраще підходяще слово. До нього входить, ну, на перше, що входить. А, перед початком, визначення депресії. Депресія – це психіатричне захворювання, яке характеризується патологічно, хворобливо і тривалим зменшенням настрою. Ну і зрозуміло, що до депресивного епізоду в першу чергу відноситися знижений настрій, тривалий знижений настрій. Людина буде завжди в'яла, вона буде від невеликої роботи буде втрачати сили дуже швидко. Сон буде порушений. Людина після прокидання не буде відчувати сили, що вона хоч якось відпочила. Буде порушена вольова сфера, тобто людина не буде нічого хотітися робити. І людина не буде відчувати насолоду від будь-чого, від їжі. Людина буде відчувати себе нікчемною, жалюгідною, ні на що не здатною. Ну і, можна так сказати, завершуючи це, можливі суїцидальні думки. Ну, це можна ще представити так. Ну, всі читали Гаррі Поттера, і Джоан Роулінг, коли писала свою третю книжку, вона захворіла, вона дійсно звала депресію, вона приймала антидепресанти, тому вона, я не знаю, може вирішила через це, може не через це. Вона зобразила свою депресію як дементора. Мені подобається її цитата, що люди, коли описують дементорів, кажуть, я таке відчуття, ніби ніколи нічого гарного в житті не станеться. Три різні ступені депресії – легкі, середні та тяжкі. При легкому ступені може бути декілька симптомів, вони будуть не сильно виражені, але людина може абсолютно спокійно робити будь-яку свою повсякденну діяльність. При середньому ступені буде трохи більше симптомів, вони будуть більше виражені, але характерною ознакою те, що їй буде тяжкіше справлятися, вона буде більше втомлюватися, і тобто буде тяжкіше просто проживати цей день. Ну і при тяжкому ступені може бути хоч два, хоч багато, безліч симптомів,
основний показник такого, що людина вже не може діяти, вона не може працювати, не може нічого робити. Так, причин. Причин багато. Значить, можна розділити їх на внутрішні та зовнішні. До зовнішніх причин почнемо більш зрозуміло. Перше, це психогенні причини. Те, що, тобто, у будь-якій людини стався сильний стрес, щось сталося, те, що для неї дуже важливо. Наприклад, нерозділене кохання, вигнали з роботи, досягнув цілі, ну, таке теж трапляється. Ну, і зовнішні фактори, які впливають, порушує саме тканину мозку. В принципі, я думаю, ви вже їх прочитали, що це травма, пухлини, нейроінфекції, алкоголь, гіпертонічне хвороба. А от з внутрішніми причинами трошки складніше. Зараз буде багато термінів. Перше – це генетична гіпотеза, що є така штука, як взаємодія гена з околишнім середовищем, і при певному якомусь шкідливому навколишньому середовищі ген, який впливає на серотонін, буде неправильно функціонувати. Значить, до біохімічних – це серотонін, дофамін, норадреналін. Основна база, на якій тримається все лікування. Що порушена, зменшена їхня кількість, і тому ми відчуваємо постійно себе погано-погано ранку. Трошки про нейромедіатор. Є два нейрончики і щілини між ними. З одного нейрончика вилазить нейромедіатор і передається імпульс. Для чого це відбувається, чому це потрібно? Значить, уявіть, що їде машинка по дорозі, а ви летите на вертольоті. І вам треба, щоб машинка поїхала чи швидше, чи повільніше. Ви прилітаєте перед машинкою і виливаєте масло. І машинка буде їхати швидше, ну, дуже грубо кажучи. А якщо вам треба, щоб машинка їхала повільніше, то ви прилітаєте вперед і викидаєте камінчики. Тертя буде збільшитися, і машинка буде їхати повільніше. Коротше, масло і камінчики – це є нейромедіатор. Ну і також є всякі теж інші причини, коли утворюється хінолінова кислота, яка токсично впливає на нервову тканину. І А – це моноамінооксидаза, це фермент, який не знищує, а оксигенує, точніше розщеплює серотонін, дофамін, норадреналін. Тобто всі моноаміни. Ну, коли є ще моноаміни. Ще причини. Імунологічні причини. Ну, взагалі, помітила, що коли людина хвора на депресію, це схоже на таку невеличку простуду. Тому що людина слабка, хвола, нічого не може робити. І було, значить, інтерлокін-6 та фактор некрозу фібрин-альфа – це речовини, які також є при запаленні. Ну, і найвищніше – контрольна група. Ну, і ще щодо самої трофіки або нейропластичні функції. Ну, це не те саме. Нейропластичні функції вносяться трофіка. Порушена речовина, нейрозотічний фактор мозку, яка кормить нервові клітинки. Її менше, і тому нервові клітини страждають від голоду. Значить, це також відноситься до причин. Може бути збільшено об'єм матеріальних шлуночка та збільшено об'єм надрахових казалось. Зменшено об'єм базальних ганглів, так і гіпокампі, таламусі. Таламусі – це пряма звивина, а це орбітофронтальна зона, ділянка кора. Є порушення в ядрі рахви. Це як основне джерело серотоніну для всього мозку, воно звільнює серотонін на мозок. Також є теорія супрахізматичне ядро. Воно взаємодіє сонячним днем, воно регулює нашу біологічну годину. Потім покришка шлуночків. Шлуночкова покришка, це ось.
передня поясна кора та це ділянка протезу на 25. Ну і з ними теж може бути щось не так. Є такі теорії, які не розділяють кожні різні ділянки, а беруть ділянку, беруть взаємний зв'язок між ділянками. Тобто є дві ділянки. Задня бічна перед фронтальна асоціативна кора і задня парієтальна кора, фінгінал. Вона відповідає за сфокусоване мислення, коли людина хоче робити рішення. Вона відповідає за такі більш деякі відпочинок, за розслаблення мислення, за думки вперед, за думки на майбутнє, спогади назад. Тобто коли порушення зв'язків. Порушення зв'язків, вони також можуть, вони корелюють з депресією. Для кожної людини біль втрати є дуже особливим і унікальним. Ну, не можна зробити дуже гарну порівняльну характеристику, але деякі речі можна відзначити, що при болі втрати негативні емоції, звісно, є, але вони заміняються з позитивними емоціями, котрі згадуються про людину, яка померла. А у депресії звучать дуже, коли є негативні емоції, то вони дуже тривало знаходяться. При болі втрати також самооцінка та певність собі не порушується, а при депресії вона дуже значно зменшена. Сезонна депресія виникає внаслідок того, що зменшений світловий день і через сонце впливає. Так впливає на наше тіло, що ми виробляємо серотонін. Сезонна депресія, в неї, в принципі, симптоми дуже схожі, але просто помірні кількості, ті самі, що у депресії. Але лікування набагато легше. Вам просто треба більше займатися спортом, більше часу проводити в день, в сонячний день, та займатися тією справою, яка вам приносить задоволення. Лікування. Ну, якщо я вже зробила це порівняння з дементором, то єдине, що можна, чи можна тримати дементора, це патронуса. Ну, шоколад вам, звісно, покращить настрій, але без патронуса нікуди. Ви спочатку його відбиваєтеся, потім з'їдаєте шоколад. Ну, це вимовно. Це медикаментозне лікування, це не медикаментозне лікування. Я не рекомендую на медикаментозне, а тільки їсти шоколад. Ну, потім трошки детальніше. Є різні групи антидепресантів. Пару слів щодо антидепресантів. Я не рекомендую, якщо ви знайшли у себе якісь прояви депресії, піти купити антидепресанти, що, в принципі, можливо у нас без рецепту, і визначити самому собі дозу і приймати. Я рекомендую, в першу чергу, сходити до лікаря-професіонала, який об'єктивно вас може обстежити та визначити всі ваші можливі симптоми або супутні захворювання. Не демедикаментозне. Ну, психотерапія. Якщо у вас психогенна депресія, тобто можна чітко визнати, через який стресовий фактор у вас вона виникла, то психотерапія вам, звичайно, сильно допоможе. Психотерапії видів є дуже багато, і для кожного конкретного пацієнта вони підійдуть, є свій вид, який їм підійде. Електросудома терапія, я написала друге, хоча воно дуже рідко використовується. Але я просто була трошечки здивована, що до сих пір використовується електросудома терапія. Я знайшла, коли вже людині нічого не допомагає, і вона просто хоче позбавитися від цього. Ну і пару слів щодо депривації нічного сну. Депривація – це просто як зменшення. Раніше, в минулому столітті, був бум серед журналістів. Вони приходили до психіатрів, начиталися різноманітних симптомів про різноманітні психіатричні захворювання, і психіатри їх приймали за психічно хворих людей. Потім вони, звісно, вже писали про це, які в нас погано кваліфіковані психіатри. І вони після цього психіатри вирішили перевіряти, чи це дійсно хвора людина, чи це є симулянт.
вони не давалися, приходив можливий пацієнт і розказує симптоми, так, це співпадає, ну але давайте перевіримо, ви будете ніч не спати під наглядом. Нормальній людині, коли вона ніч не спить без всіляких допоміжних таких речовин, вона буде відчувати себе дуже погано. А хворі на депресію, ну, інших захворювань психіатричного профілю, він буде себе відчувати, ну, класно, слухайте, непогано. Я навіть не думав, що так буде добре після ніч не спати. Ну, я взагалі дякую за увагу. Скажімо так, я погано почуваюся у сьогоднішньому плані, як ти думаєш, що в мене є психологи, або психіатри? Ну, дивіться, дійсно, в нашій культурі, ну, в нашому соціумі не прийнято ходити до психологів та до психіатрів. Але якщо ви не можете з цим справитися, якщо вам дійсно погано, я дійсно рекомендую вам, дівишот, спробувати сходити. Да, можливо, ви потрапите на поганого лікаря, але якщо вам настільки погано, то ви зможете. Ну, є різні сайти, де люди розказують про різних лікарів. Ну, дійсно, можна ж там жити теж спробувати. Якщо ви не довіряєте, я не прикинуся. Скільки ждать? Скільки ждать? До походу. Ну, і де грань між там синдромом хронічного сталості, наприклад, або там стерічним синдромом? Ну, як це було немножко про нефротоп, просто есть чувство усталости. Вам интересно, мы про синдром хронической усталости? Нет, как вы говорите, нужно подождать, если вы не можете сосредоточиться, сколько, где этот период? Где период чего? Когда вы в вас депрессии? Ну, когда пора идти. Когда вы не... Ну, с другой, конечно, с психологами есть такая... Психологи могут психиатры сказать, что вы могли найти пораньше, но лично мое мнение, когда у вас начинает, надо обязательно найти, ну для меня такие критерии, когда вы первое, это когда вы не можете ничего делать, то вы понимаете, что вы не можете делать то, что для вас важно, и второе, когда у вас суицидальные мысли. То есть если у вас, да, если у вас суицидальные мысли, вам обязательно надо идти, обращаться за помощью. Питання. Існує медикаментозне лікування депресії, якщо наскільки воно ефективне, бо наскільки мені відомо, існує підтримуюча терапія, коли на протязі багатьох років намагаються давати піхулки хворим, але це все може тривати до кінця життя. Так, ну це добре питання, але це складне і добре питання. З антидепресантами насправді антидепресантів є багато мінусів, і лікар визначає вам, які під ваші всі симптоми, у вас може бути не тільки від депресії симптом, у вас може бути інші якісь поведінкові чи взагалі будь-які інші розлади, наприклад, фобії. Є антидепресанти, які гарно підходять під фобію чи панічні стани. І щоб пройти курс лікування, немає такого короткого курсу лікування. Людина має приймати декілька років. Є люди, котрі приймають там, 5 років, люди, котрі приймають 10 років. Це визначає сам лікар. Ну добре, якщо ви там приймали 10 років, наскільки це ефективно? Там? Вони приймали 10 років, пройшли курс лікування, потім через 2 роки або через 3 роки у них знову депресія. Ну, значить, немає такого, що ви випили пару разів таблеточку і ви вже вилікувалися. Це такі захворювання, які ви можете, що ви можете навіть приймати антидепресанти, у вас може бути вийти знову депресія. Ви маєте бути під постійним наглядом. Це дійсно в цьому є складність. Через скільки воно направляється? От яке, наприклад, событие произошло, що повлияло на смерть? На следующий день она вот в таком состоянии, 2 недели. Можно это уже считать депрессией? Или это только через месяц будет там идти к врачу? Если вы хотите самую реактивную или психогенную депрессию, то она не проявляется даже у людей по-разному. Но если у вас эти симптомы хотя бы 1-2 дня в суицидальном смысле, что очень важно, где очень опасно, то да, то можно идти врачу. Еще вопрос.
по поводу светотерапии, да, сейчас зимнее время, день короткий, какие рекомендации вообще, сколько должен длиться световой день, как это должно, какое освещение? То есть, я домой пришел, я включил прожекцию, у меня светотерапия, или я включил прожектор, направил в глаза, как это, ну, какие-то общие рекомендации, там, ну, допустим, вот у нормального человека... Общая рекомендация, не занимайтесь самолечением. Понятно. Да, это отличная ремонта, есть гигиенические нормы. Да, вот, вот, гигиенические нормы. Я знаю, где не должен быть книжка написана. Так хорошо, есть человек, у него есть депрессия, с нами уйти. Психолог, психотерапевт и психиатр. Значит, смотрите. Психиатр, он вам выпишет антидепрессанты. Лучше сначала идти к психологу, потому что у вас может быть легкий или средний. Ну, какой-то средний эпизод, и вам может быть даже не нужны будут антидепрессанты. Ну, просто вы представляете, я никого не представляю. То есть вы не лечащий врач? Я не лечащий врач. Нет, нет, нет. Я, ну, я общалась. Оля, может быть, вот любопытно, там я один интересный факт расскажу, почему депрессия страшная, в принципе, сама по себе. То есть суицидальные мотивы, это как бы отдельный разговор, это очень интересно. Когда человек хочет покончить себя самоубийством, там очень много написали на эту тему, очень много фильмов есть красивых. Самый ужасный момент, я просто понял, что я дам эту лекцию на следующий раз. Самый интересный мотив в депрессии, вообще, в принципе, ужасная вещь, что когда депрессивно больной, допустим, женщина там, или же, ну, допустим, женщина, она прежде тем, чем как убить себя, допустим, да, вот, покончить жизнь, она убивает самых любимых детей, людей, детей, там, родственников, может быть. И я ничего не думаю, то есть у меня есть знакомый психиатр из Павловки, они, мои друзья, они рассказывали о таких эпизодах. То есть человек думает, что мир настолько ужасен, что он лишает жизни не только себя, а самых близких и родных людей. Ну, я знаю, это такие случаи, но это не обязательно, это не значит, что это всегда так происходит. Есть, ну, не всегда, но это довольно очевидно часто исключение. Ну, знаю, у меня нету статистики, насколько сейчас это происходит, но я не знаю, кто смотрел в Федине, Господи, говорит, это фильм, Дольче Вита. Там тоже такое было, что мужчина убил своих детей. То есть суицидом. Но это не... Кажется, вы, когда я первый раз вас видел тогда за столиком, вы сейчас упустили вот этот временной интервал, когда начинается депрессия. Помните, я вас спрашиваю? Просто может кому-то было бы еще интересно, и ребята сказали, есть такая теория, почему возникает депрессия. Вы тогда сказали, что по статистике заболевание депрессии возникает с 18 лет. Нет, я рассказываю только про взрослых. Я про детей не рассказываю. А вы сказали, у детей нет депрессии? Я такого не говорю. У меня нету такой... А есть у детей депрессия? Да, есть у детей депрессия. У них возможно депрессия? Они тоже люди. Да, взрослые. Одно из детей самолечения, ну, до того, что детей психолог. Не знаю, может, работает какой-нибудь аутотренинг, или надо заниматься там чем-нибудь интересным. Да, да. Значит, в первую очередь, вам надо заниматься много спортом. Много спортом, если вот вам плохо, вы идете бегаете, ну что угодно, что все, что вам нравится. Потом, вы занимаетесь, ну да, вы занимаетесь любимой работой, которая приносит удовольствие. То, что вас развивает. Да, то, что вас развивает, ну и отдыхаете, чтобы у вас был отдых, чтобы у вас было постоянно стрессовая ситуация, без отдыха, без перерыва. Ну да, это уже аутотренинг, потому что надо идти, или вы сами ищете на себя информацию, или ждете психолога. Какой вам аутотренинг лучше подходит? Аутотренинга тоже очень много. Там, не знаю, дыхательные упражнения, или что-то такое. Да? Да. Скажите, пожалуйста, если человек болеет раннего детства с депрессией, да, и можно сказать, что депрессия встраивается в личность, и даже при условии качественного лечения потом он не сможет полностью поменять образ мысли? Или все-таки не сможет поменять? Знаете, это больше зависит от человека, я не могу так точно сказать. Насколько он будет мотивирован к тому, чтобы он хочет вылечиться, и насколько будет зависеть... Ну, его окружающая среда. Ну, може він просто підходить, може він сподобає захворіти, це стан постійної уваги до нього. Наприклад, якщо дитина хворіла, батьки постійно опікали, йому сподобалось.
принципі, по житті він закидає його абсолютно базову критику, викриває. Ну, по комплексу все ж таки немає все стало. Ну, знову ж таки, дуже індивідуально. В житті, в житті трапляється всяке. Ну, вот, це індивідуально. Так? Ребят, нам чуть-чуть пора уходить на перерыв. Вы можете поймать любого лектора, который вам понравится, и пообщаться в перерыве. И пытаться. Вот.